Шановні вихователі і всі робітники, які працюють з дітками, що дяє залюбки, вітаємо зі святом вашим професійним і зичимо натхнення у праці непосильній. Нехай ваша робота оцінюється гідно, ну а ви працюйте із радістю і плідно. Вихователям бажаємо вам багато радості, терпіння та успіху у роботі. Ви формуєте майбутнє нашої країни, виховуючи дітей любов, доброту та повагу до людей. Хай кожен ваш день буде наповнений світлом та щасливими дітями. Вітаємо вас з Днем вихователів! Хочемо побажати вам, щоб здійснювались всі ваші мрії. Хороший